друзі, вітаємо вас на стадіоні Скіф у Львові. Вітаємо вас на поєдинку Ю-19 на позиції центрбека. Але сьогодні бачимо, розпочинає він свій поєдинок саме у цьому важливому амплуа і готовий допомагати своїй команді вже у такій от ролі. Хороше переведення зараз, але тим не менше Довбецький не перебував у тій точці. Зав'язано цікаво і, я думаю, дуже щільна така от інформаційна сітка, так, в українському футболі. Простріл зараз виконує гравець Лендзей, забиває команда. Визначається голом 10-й номер колективу, визначається голом Олексій Волченко. Волченко забиває, нагадаємо, перший гол команди ЛНЗ в українській прем'єр-лізі у чемпіонаті України Ю-19. Бідзінський з м'ячем. Передача на Богдана Віляна Вишинського. Передача зараз, подивіться, непогана на гравця ЛНЗ. Рюпак на виході брав. Ці ситуації дуже класно діє. Втупилася київському Динамо з рахунком 1-4. Тим не менше, дуже хороший матч був у виконанні Лисиць. І пам'ятаємо, так, що рахунок у тій грі від Динамо на стадіоні Динамо імені Валерія Лобановського. Зараз атака ЛНЗ триває. Подивіться, які у штрафному майданчику зараз хаотичні рухи відбуваються, пробиває виконавець ЛНЗ. Це Іван Соломка задавав він постріл у поворотах. Гріпак забирає м'яча друг. Продовжує завершувати у підсумку цей чемпіонат. Порожні ворота. Бідзінський зараз повертав м'яча до карної зони. Але буде виконувати це стандартне положення. Вишинський, подача зараз на дальню стійку, добовий на виході діє. Поки що надійно, поки що дуже і дуже впевнено. Віталій Глуханик з Івано-Франківська, четвертий арбітр Василь Файда зі Львова, спостерігач арбітражу Орест Шмигецький також Львів, пробуває по воротах зараз. Буде як найкраще виступати, то користь з цього буде і для подальшої історії минає, адже гравці. Запитання найбільше про ось це от об'єднання закарпатських. Пробиває зараз небезпечно по воротах Бідзінський. Хороший постріл від капітана минає. 19. Починати свою контратаку. Просувається перед Михайлі. Михайлі віддає передачу на Мендрука. Той може пробувати. Пробуває Мендрук, але прямісінько друг Дубовин. Те, що я казав, в другому таймі все-таки набагато більше. Климак. Климак. Подачу здійснює. Тут Михайлі може забивати. Михайлі! Він не забуває все-таки. Юрій Михайлів. Який класний у нього момент був. Там достатньо було. Уминає Ю-19 Вишинський. Хто б міг подумати, що гра ось цих от команд настільки захопливою буде, пробиває Юрій Михайлів у цій ситуації. Поля. Передача від Віталія Михайлєва. Юрій Михайлів пробиває по воротах. Який сейв від Дубового. Дубовий зараз виструнився і дуже класно пробив.